скажімо так, життя без музики я собі не уявляю. Так, напевно, так як і саме філософське значення слова музика не уявляє себе без мене. Маму, я люблю рідну дорогу, їй співаю пісеньку радісну таку. Оце була моя перша пісня, з якої я вийшла на цю сцену. Другий, округлений, раз, і четвертий. Творча людина. Дуже хороша колега, завжди готова допомогти в будь-якому питанні.